Андрій Богданович, скажіть, будь ласка, як карантин вплинув на курортний сезон міста? Знаєте, в нас ще такого випробування ніколи не було в Трускавці. При жодних епідеміях, там попередні роки це ж свинячий, пташиний грип, і початок війни, це ж теж був шок для всієї країни, який зразу бив на курортну галузь. Так воно все просідало, різко це все робилось, але навіть в часи, я завжди навожу приклад, Другої світової війни бювет був відкритий. Зараз, практично там 4 місяці, був закритий бювет, закриті всі санаторії, готелі, пансіонати. Тобто, практично місто, а воно є моногалузеве, припинило свою діяльність. І ні одне місто у Львівській області, я думаю, навіть в Україні, не відчуло так боляче оцей удар, як Трускавець. Тобто, кілька місяців поспіль в нас виконувався бюджет наполовину. Так, ми всі соціальні програми виконали. Ми всі платежі, які ми мали дати в бюджетній сфері, там, працівників садків, там, шкіл, бібліотек, ми заплатили зарплату. Але в нас різко затягнулися пояси, і ми мусили економити на всьому, на будівництві, на реконструкціях, на придбанні щось для міста нового. Практично цей рік в нас за рахунок місцевих коштів практично випав. Тобто якісь речі, які відбуваються по реконструкціях, ремонтах, це все за рахунок залучених коштів. Це або державні, або обласні бюджети, або якісь спонсорські гроші. Але знову ж таки, ми вистояли, ще раз наголошую, ми відновилися, і я завжди наголошую на тому, що на відміну від інших курортів в Україні, в Трускавці завжди присутня медична сторона дуже сильно. 600 лікарів, 2000 працівників, середній і молодший медичний персонал. Вони з хворобою на ти. Всі. Вони розуміють небезпеки, і вони розуміють, як ці небезпеки уникати або лікувати. І тому Трускавець готовий до таких викликів. Я маю на увазі виклики, коли ми відновилися, і в період карантинів почали працювати наші підприємства, санаторії, готелі. Спокійно працюють, без ажіотажу, без героїзму, без, я розумію, що дуже багато речей потрібно було підготувати, але підготували. І це зробили, це синхронізація і міської ради, і кожного підприємства дає результат в тому, що в нас є безпечний курорт Трускавець. Я знаю, що навіть от в період карантину такого на обсервації перебували тут навіть воєнні, так? Військовий санаторій, він зараз фактично після того, як Крим окупований, всі центральні підприємства, власне, це військового напрямку, курортного напрямку закриті. Тобто залишився самий великий санаторій в Україні – це Трускавецький. І коли стало питання, а де забезпечити перебування на карантині, то люди приїжджають з якихось місій за кордону або їдуть на місії, і вони потребували двохтижневого перебування в ізоляції. Ми це забезпечили в санаторії, і всі працівники, в тому числі, моя дружина є працівник військового санаторію, теж не побоялася, теж працювала. Не ховалася, не тікала по лікарняних, по відпусках. Вийшла і займалася цими людьми. Хоча, знаєте, той період був такий негативно-ажіотажний, всі боялися. В страха очі великі, і всі думали, не дай Бог, щось станеться, і що ж то буде, як то буде. Хтось має на себе брати відповідальність. Попри це ми справилися. І я гордий з того, в Трускавці ми своїм прикладом, власне, по цьому, коли відбувалися ці всі карантинні речі, ми своїм прикладом показали, що не треба боятися, треба просто правильно працювати, і ніяких проблем не виникає ні в тебе, ні в твоїх підопічних. Як на сьогодні? Скільки працює? Скільки включилися ще в роботу санаторних закладів? Практично майже всі включилися. Та єдине, що хтось більш успішний, хтось менш успішний. Та в серпень більш-менш у нас вже був завантаження санаторів на 40%. Це, звичайно, серпень минулого року і позаминулого року. Це є небо і земля.
Ну, але знову ж таки, якщо говорити про 4 місяці нульової завантаженості, то це є вже величезний крок вперед. Ну, зараз вересень, трошки діти пішли в школу, звичайно, там є перша декада вересня, завжди трошки зменшення йде, а далі знову йде. Я вже так спілкуюся з керівниками санаторію, безпосередньо всіма. Ми вже, до речі, останні кілька років зробили такий клуб готельєрів, рестораторів, керівників санаторіїв. І безпосередньо отак, отак з вами, там, за чашкою води там, чи чаю спілкуємося. Неофіційно вони розказують свої проблеми, я розказую наші здобутки, синхронізуємо свої якісь погляди. Я розумію, куди мені рухатися, як керівнику міста, і що мені робити. І вони чують, що ми зробили, ну і розуміють, якщо ми говоримо, то ми робимо. Якщо ми чуємо їх і бачимо, що ми рухаємося в неправильному напрямку, ми, звичайно, коректуємо це. А скажіть, будь ласка, хто більш постраждав? Великі санаторії чи от маленькі вілекси? Мабуть, на підприємцях це більше сказалось, так? Напевно, маленькі вілли трошки більш універсальніші в цій ситуації, тому що там менше потрібно створювати засобів безпеки. Угу. Тобто там, відповідно, кілька гостьових кімнат, які можуть бути автономні взагалі входи, і це є і менша небезпека, звичайно. Набагато більше вкладень в безпеку – це великі санаторії. От, наприклад, я дзвонив, ну, приблизно це на прикладі Міротелю там, чи Ріксуса, вони вклали близько 1,5 мільйона гривень в засоби різні безпеки. Тобто це щодня драє ці поверхні. Да? Ні, один. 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 Ну, тобто це величезні гроші, тобто вкладається в безпеку, але кожен клієнт бачить, що його цінують, що його, за ним слідкують, його контролюють, і не тільки його, а кожного його сусіда. Він розуміє, що він в безпечному середовищі. Це вимірювачі температури, так? Ну, це таке ніби банальне, з цього починається, а насправді дуже багато невидимої роботи. Це дуже велика сума невідомості. Це так перший раз, а далі воно ж все одно засоби для обробки поверхонь. Це ж постійно треба робити. Щодня. Це потрібно щодня робити, і навіть кілька разів на день. Тому що по великому рахунку санаторії – це лікувальні установи. Тобто вони мають свій медичний персонал, вони мають свої лабораторії, мають кабінети діагностики, лікування, вимоги до цього, там постійний оборот людей. І, ну, персонал приймає, люди приходять, відходять, там може бути по 10, по 20, і це постійно треба обробляти. І так це робиться. У них такий самоконтроль, мабуть, дуже. Та це по замовчуванню, інакше вони, це ж не тільки вони самоконтроль, а їх контролюють і Держпроднагляд, там постійні є, створена комісія в місті, приходить, дивиться, тобто це по замовчуванню, це мусить бути. Тобто можна з увіреністю таке сказати, що зараз безпечно бути? Абсолютно, 100% так. І я хочу повернутися до бюджету. Я от знаю, що в прошлому, мабуть, році на Львівщині іменно Трускавець був другий в місті після Львова по наповненості бюджету, так? Ну, у нас великі бюджети, але... Я так чула про це. А наскільки все-таки в цифрах зараз? В цифрах, якщо ми говоримо про минулий рік, то Трускавець, 20-тисячне місто, яке знаходиться в Дрогобицькому районі, в оточенні 60-тисячного Дрогобича, 40-тисячного Борислава, 20-тисячного Стебника. Тобто ми сплачуємо податок доданої вартості 55% всього регіону. Ну, щоб зрозуміли масштаби Трускавця і цінність Трускавця для держави навіть. Я вже не говорю про людей, які поправляють здоров'я. Тобто ми є, ну, базове місто, яке створює великі податки. Як для держави, для області і для міста. І якщо ми говоримо про ті податки, які залишалися, приблизно це коректно порівнювати. Бо треба взагалі порівнювати в відносних величинах. Якщо, наприклад, уявімо собі, що Трускавець там по кількості населення рівний Львову, то приблизно наші бюджети такі самі. Тому ми змогли за ці 5 років зробити багато, але знову ж таки, от коли дивуються в місті, або там критикують, або якісь інші там методи впливу там показують, то все залежить напряму від кількості гостей.
Це є пряма кореляційна залежність. Скажіть, будь ласка, по цифрам, по кількості гостей. Ну, в нас той рік був дуже 19-й і 18-й рік були рекордні по кількості відпочиваючих за останні 10 років. І це ж вони не і просто так було? Тут появилося. Ну, офіційних десь близько 230 тисяч. Це за рік. Але це люди, які приїжджають на 2-3 неділі на відпочинок. Тобто це ж не вони не приїжджають на один день, вони перебувають в санаторії, вони лікуються, вони виходять на вулицю, вони заходять в кафе, в магазин, в Палац Шевченка на концерт. І гроші залишають. Звичайно, це все в місті залишається. Це, якщо ми так вже дивилися, приблизно проводили минулого року, замовляли спеціальну службу, яка проводила соцдослідження, і так от аналізували. Ну, самий бюджетний відпочиваючий, самий бюджетний там, до 10 тисяч гривень може залишити в Трускавці. Ті, що мають більше грошей, а це вже там іноземці, може більше, або багатша категорія там серед українців, їх теж немало в Трускавці, залишають кілька тисяч доларів, це сотні мільйонів гривень залишається в місті. В бізнесі трускавецькому. Це я говорю і про готелі, і про такий дрібний бізнес, який якраз обслуговує курортну галузь. Скажіть, будь ласка, от на сьогодні в цілому ситуація з ковідом по місту, вона яка? Це вона таке питання, звісно. Делікатне питання. Делікатне, так. Знаєте, на щастя, в нас не є такий зараз великий спалах ковіду по відношенню до інших територій. Я маю на увазі Трускавець. Це знову ж таки, я пов'язуюся з тим, що в Трускавці, от я вже говорив цифру, величезна кількість медичних працівників, які навіть розуміють, тобто рання діагностика присутня майже в кожній квартирі. Всі розуміють, що це означає, всі розуміють, що треба робити, бо це ж є інформованість, дуже... звичайно. І всі розуміють відповідальність по карантину. І це нас якраз і рятує в цій ситуації по відношенню до інших міст. Ясно. Скажіть, будь ласка, от о географії ваших курортників от в тому році? Ну, нам вдалося, якщо ми говоримо про минулий рік, бо цей рік він є... зовсім некоректно про нього говорити. Так. Ми трошки осиротіли, але 25% наших туристів – це іноземці. Це дуже велика цифра. Це Польща, так? Якщо говорити, наприклад, порівнювати довоєнний період, то на першому місці тут були росіяни. Вони зникли. Тобто нам вдалося за 3 роки замістити ту нішу поляками. Тобто зараз в минулому році приїхало близько 40 тисяч поляків. Це дуже багато. І я хочу наголосити, що така кількість туристів з Польщі, їх немає ні на одному курорті у західної України, не говорю про Україну. Тобто, чимось, скажімо так, ми їх сюди переконали, що саме в Трускавці, що тут безпечно, що тут добре проведені методики запровадження лікування. І якісь там сентименти, бо це ж раніше була теж якась пов'язана там спільна історія і так далі. Тому наш досвід ми завжди розказуємо, показуємо, переймайте, будь ласка. А ще хто? Серед лідерів, я вже говорю, бо поляки то зараз з великим відривом на першому місці, це є мешканці Білорусі, Молдови, Азербайджану, Узбекистан, Казахстан, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Тобто це є якраз, Ізраїль. До речі, Ізраїля в минулому році, гостей з Ізраїля було більше, ніж гостей з Росії. Трошки ще є, але це або україномовні гості, або представники інших національностей, бо фактично самих чистих росіян вже тут у нас немає. А як вони добираються до Трускавця? От логістика дуже така. Знаєте, по-різному добираються, але коли ми робили дослідження, то вони не особливих претензій до добирання не було. Це поїзда. Це є прямі поїзда із Києва, із Дніпра. До речі, кілька тижнів назад відновився закритий у 2012 році поїзд із Харкова. Є електрички, це є. Добре. Це дуже добре розкрутився аеропорт. І ми добилися в Азербайджані прямих рейсів до Львова.
таких, що бюджетних рейсів, які набагато дешевші, і кількість азербайджанців тоді досить сильно зросла ця ситуація. І знову ж таки, я ще хочу наголосити, що останні кілька років суттєво покращилася якість доріг до Трускавця. Вже фактично дві якісні дороги зі Львова, вони є. І якщо ми говоримо про відпочинок в Трускавці наших гостей, то він не обмежується тільки Трускавцем. За бажанням можна поїхати в межах Львівської області чи в межах Західної України, навіть перетнути кордон з Польщею. І такі опції теж зараз є. Ну, зараз просто ковідний період, але я говорю, якщо ми задушки цей період відкладаємо, то дуже багато туристів користаються цим, і дороги, і логістика, і пропозиції зараз досить сучасні, дуже широко представлені, і вони доступні. Тобто людям це подобається, і якщо говорити про те, що де знаходиться географічно Трускавець, і дивлячись, от я бачу гори перед собою, кілька кілометрів перший хребет Карпат. Практично це ми в Карпатах. І якщо говорити про те, що там буквально там 25 жовтня у нас буде вже формат, вже нова історія і створено Трускавецьке ОТГ, то майже кілометр, кілометрова висота – це є територія Трускавецької громади. Ну, нам, ми себе асоціюємо з Карпатами. Так. Дуже багато різних пропозицій з'явилося. І зоопарк дуже великий, і дельфінарій, і лижні, тобто там сучасні спуски з крісельниками, і з сніговими пушками, і багато-багато інших речей. Тобто ми зараз це розвиваємо, ми розуміємо, що наші гості не повинні скучати, трускавці. Вони повинні постійно відпочивати, по-перше, набиратися здоров'я, відпочивати. Розвага якась. Звичайно, звичайно. Це є сучасна мультипропозиція для нашого курортника. Скажіть, будь ласка, а чому все ж таки от потяг з Могильова їздив вже ні? Щось таке сталося це? Він зараз їздить до Львова. Тобто там, в принципі, в нас є прийняті такі навіть, якщо по логістиці пропозиції, якщо група туристів приїжджає в якісь санаторії, або санаторії між собою компонуються і присилають автобус або мікроавтобус. Забирають. Звичайно. Львова, так? Бо це з нинішньою ситуацією ніяк не пов'язано. Ну, з ковідом, звичайно, що пов'язано, бо залізничний транспорт був закритий. Тобто весь карантинний період по всій Україні був закритий. Але знову ж таки, щоб швидко відновити, то міський голова, депутат обласної ради, ми поїхали до керівника «Укрзалізниці», поспілкувалися. Це ж не просто так швидко відновили поїзди, це не просто так відновився той самий поїзд Харкова. Тобто це пішла дискусія, ми дали свої аргументи і ми відновили ці потяги. Тобто і ми цінимо це. Це дуже важливо. Звичайно, це ми не обмежились листами якимись, не обмежились дзвінками. Ми просто зрозуміли, що нам треба поїхати і переконати керівників, які приймають рішення. Ми це зробили. А питання по Інтерсіті, як воно не вспливає? Воно вспливає. Я особисто цікавився, коли Інтерсіті їздило і приймалось рішення про відміну. Дуже мала економіка була по цих поїздах, дуже мало людей ним користалося. А знову ж таки, це все залежить від того, який до нас турист їде. Якщо їде багатий турист, звичайно, йому потрібна ця пропозиція Інтерсіті. І ми над тим працюємо, ми капіталізуємо місто новими проектами. Ми зацікавлюємо людей, які з центральної, східної України хочуть приїхати в Трускавець і хочуть скористатися тим самим Інтерсіті. Хоча зворотня сторона медалі, наш Інтерсіті передали на рейс Перемишль-Київ. І за минулий рік з Перемишля в Україну заїхало 1 мільйон туристів. Польських. Знову ж таки, частина з них приїхала в Трускавець із тих 40 тисяч, які я говорив. Тому тут, як по-російськи, нет худа без добра. Тут вже воно, як на це все дивитися, аналізувати. Ясно. Тепер таке питання. Що з Нафтусею зараз? Це таке болюче питання. Нафтуся в Трускавці була, є і буде. Це єдина вода органічного походження на базі нафти, нафтоподібних речовин. Такої унікальної структури і будови нема ніде. Є води подібні до нафтусі, але вони з інших органічних речовин, не з нафти.
Тобто сама вода нафтуся вже передбачає, що воно створено на рахунок на основі нафти. Але знову ж таки, навколо Трускавця є поклади калійних солів, солей харчових. Весь Трускавець він так би на великому підземному соляному морі. І десь воно, перемішуючись одне з одним, створює унікальну пропозицію у вигляді Нафтусі, Софії, Марії, там інших вод, які є. Трускавця, Нафтуся десь є, хоча б навколо. Ще раз наголошую, в Трускавці є тільки Нафтуся, запатентована, а в інших курортах, якщо вони говорять, що це Нафтуся, це вода типу, по типу Нафтусі. Але вона не є Нафтусею. Якщо є трошки таке хибне враження в людей чи гостей Трускавця, чи там, що десь от запах сірководню, це є ознака Нафтусі. Це сірководень для лікування, лікувального ефекту взагалі має нуль впливу. Це побічна якби, річ, яка ну, є присутня в воді. І на окремих скважинах є родовище більш багатше на сірководень, інших слабше. Але органіка і мікроорганізми автохтонні, які є на родовищі, вони присутні всюди в Трускавці. І більше того, я хочу сказати, що тільки в Трускавці, за рахунок того, що ми зберегли парк, і ми вже очікуємо в найближчі там, дні указу президента про надання статусу державного значення для парку, і це охоронна зона, і там є строге дотримання режиму охорони, там заборона будівництва і так далі. І там, власне, ми впевнені в тому, що наші родовища, вони не будуть піддаватися якимось небезпекам. Тому що ці всі речі, вони набагато далі, і воно, певне, є режим охоронної зони, там відсутнє це все. На відміну від інших курортів, де цього немає. І на відміну від інших курортів, в Трускавці, йде постійний моніторинг складу води, біохімії, органіки, мікробних чисел і так далі. Тобто це все присутнє, і якщо вода подається в бювет, то ми відповідаємо за те, що вона якісна. Вона вже досліджена? Звичайно. Звичайно. І вона досліджена постійно, щодня. Я вже то, що говорити про те, що вона досліджена раніше так ґрунтовно в вигляді докторських чи кандидатських дисертацій, то 12 докторських, 25 кандидатських, десь близько 150 монографій написано про наші лікувальні води. Ні один курорт України, можливо, бувши у Радянського Союзу, цього не має. І не мав, і, напевно, і не буде мати. Тому що вкладені за цими дисертаціями вкладений і часовий великий вклад, тобто людини, і розумовий, і матеріальний вклад у вигляді фінансів, ресурсів. Це все потребує дуже великої кропіткої роботи. І все ж таки, чому зараз вона стала платною? Ну, я би трошки по-іншому сказав, вона платна ще з часів Радянського Союзу. Якщо з часів Польщі, то взагалі там був доступ дуже обмежений. І там користалися цією водою ну, багаті туристи, які змогли собі дозволити, бо це був ну, польський курорт такий ну, топовий. Такий бювет от в такому вигляді коли був? В 60-х роках. Я 60-х. Точно в якому 65-му чи 64-му році зараз не скажу, в 60-х роках. Так. При Радянському Союзі в обслуговування бювету потребувало постійно тих же грошей, тому що родовище знаходиться на глибині, треба качати цю нафтусю постійно, електричними насосами. Потрібний персонал, який це обслуговує, прибирає бювет, потрібно доглядати за краниками, щоб вони не ламалися, і постійно мити їх і так далі. Постійно треба, це ж лабораторія, яка присутня, людям платити зарплату, купляти реактиви і так далі. І так далі. Тому фактично ці ресурси вкладалися в ціну путівки або курсівки завжди. І при Радянському Союзі, і пострадянський період. Єдине, що пішов час, коли профспілки чомусь вирішили продати, ну, по-перше, свої профспілкові санаторії, по-друге, ті самі бювети. Це було у 2004 році, коли ну, пройшла приватизація бюветів. Він був державний, так? Да? Він був профспілковий, ну а це фактично одна із форм громадської власності. Так, тобто, так. Фактично, це було ну, громадян всіх. Ми говоримо про те, що надра належить ну, всім громадянам України, але знову ж таки, але обслуговування надр є платним, і хтось за це має, хтось це робить, і хтось хоче отримати прибуток. Тоді це отримувало прибуток профспілки. З 2004 року намагалися отримувати прибутки приватні власники. І на початку 2020 року ну, приватний власник бювети в Трускавецький курорт продав іншій приватній групі.
Тобто там змінилася просто форма, ну не форма, форма та сама приватно лишилася, а змінилися власник, сам власник. Так. А це другий власник чи було вже декілька? Як часто це? Це проспілка. У 2004 році з'явився перший приватний власник, а в 2020 році другий приватний власник. І оце його нововведення, так? Да? Ну, нововведення, воно теж не від доброго життя, тому що багато санаторіїв, користуючись тим, що система відпуску була така, ну, приходиш і нажимаєш кнопку, вільна і миєш руки там, чи, тобто, ну, вільна, практично, ви правильно кажете, вільна, ну, приблизно 40% тільки санаторно-курортних закладів оплачували. Угу. І там пішла серйозна стагнація, пішла певна аварійність, там, ну, той же верхній бювет тимчасово зараз закритий. Із-за того, що аварійна ситуація з ним. Там проблеми з дахом. Тому що капітальних вкладень не було взагалі. Пояснювали. Тобто просто утримували, платили людям зарплату, там робили якісь дослідження мінімальні і все. На цьому якби, ну, робота бюветів вичерпувалася. Пішов новий власник, в нього інші плани. Тобто він розуміє, що щось треба в цьому житті міняти в бюветному, і вони почали міняти. Ну, зрештою, тут є ще питання і вимоги антимонопольного комітету, який вимагав урівняти ну, можливості тих самих санаторіїв, які постійно чемно платять за Нафтусю, і тих, які не платять, користуючись, ну, певними прогалинами законодавства. І вони вимагали поставити платний відпуск. Вони зробили все. Але я хочу наголосити, що в Трускавці ми запровадили через рішення міської ради, міську програму оздоровлення трускавчан. Тобто ми надаємо можливість користуватися Нафтусою всім мешканцям Трускавця безкоштовно. Що для цього треба? Для цього треба прийти до свого сімейного лікаря. Ну, ми зараз живемо, бачите, в карантинний такий період. Довести, що ти здоровий, що в тебе немає, ну, умовного коронавірусу чи щось подібного інфекційного захворювання. Немає якихось протипоказів. Ти отримуєш бланк від доктора, що ти, тобі показана така-то, така-то вода. Ідеш з тим з довідкою в бювет, отримуєш карточку трускавчана, не користуєшся Нафтусою. А з чого формується ціна на воду, якщо ви? Ну, ціна на воду формується із оплати. Вона дуже така. За ми говоримо про Нафтусю. Так, да, про Нафтусю. Оплати за надра. Оплати за, ну, це державні фактично речі, оплати за оренду, оплата за податок за нерухомість, зарплата всім працівникам лікувальних вод, ну там близько їх 80 працює. Вона зросла навіть ось за останні. Ну, їх не раз перевіряли, і там ще кілька таких, комунальні оплати і так далі. Їх не раз перевіряли, в тому числі і за наше звернення, тому антимонопольний комітет. І там якихось особливих таких порушень, ну, поки що нічого не виявили. Тобто вона, напевно, все-таки економічно обґрунтована. Ціну обґрунтували там, так? Так, але знову ж наголошую на те, що ми не можемо впливати на ту ціну, тому що це є приватна структура. Це, знаєте, так впливати на ціну хліба, наприклад, чи на ціну морозива. Вони тільки в бюджет податки платять? Так, так. Для нас важлива безпека, безпека перебування в бюветі. Сама безпека води, тобто безпечність споживання води, ну і якась фактично капіталовкладення, які були відсутні, але, ну, ніби зараз вони, ми бачимо, зробили реконструкцію площі, дуже гарно. Ну, такого. Це за їх рахунок, так? Так, за їхній рахунок, на міській землі. Оцей новий власник це зробив, так? На міській землі близько 15 мільйонів гривень вони вклали в реконструкцію нової площі, міської. По воді ми приближаємось як Моршино, так? Ну, в Моршині вже 10 років така ситуація є. І там по карткам, я знаю, якось вони. Буквально на минулій неділі приїжджав на це засідання нашого клубу готельєрів, рестораторів, керівників санаторію, мер Моршина, ділився досвідом. Ну, абсолютно він не бачив в цьому ніякої проблеми, тому що вже 10 років воно є. Угу. Знову ж таки, ми говоримо про безпеку. Оці всі речі, які з нею пов'язані, про якісь побутові умови, про капіталізацію міста, про територію навколо бювету, воно ми мусили дати якийсь поштовх. Тобто тут ми хотіли це зробити у вигляді спільного підприємства. Ну, знову
ж таки ті люди, які нам постійно зривали сесії, по судах зупиняли ці всі рішення, зараз найбільше кричать, що це виникла якась проблема. До речі, якщо ми говоримо про ажіотажний попит на Нафтусю, то це вже близько місяця присутня ця програма по безкоштовному відпуску для трускавчан. У неї скористалося 100 трускавчан. Це при тому, що там абсолютно... Це справками прийшли, з довідками, так? Тобто, ну немає ажіотажу такого. Тобто, люди просто розуміють, що вони в будь-який момент можуть прийти, і вони заспокоїлись. Вони розуміють, що це може бути завтра, через місяць, через півроку, все. Програма є, вона буде назавжди. А з 1 січня ми це зробимо... Це програма затверджена міськраді. Так, сесією міської ради, а з 1 січня наступний бюджетний рік – це вже для всіх мешканців Трускавецького ОТГ. Ну, бо це буде справедливо, то не може бути. Воно для всіх має бути. Так. Тепер скажіть, будь ласка, які залишаються больові такі точки у Трускавці? Мабуть, у вас є якісь питання до державної влади, де їх втручання треба для рішення скорішого якихось таких больових? Ну, я вже говорив, що ми очікуємо указу президента, бо проект указу вже затверджений Кабміном. По парку. Ми працюємо зараз, вклали гроші в підготовчі документи по наданню статусу курорту державного значення. Це сотні тисяч гривень. А вже навіщо нам статус? Я думаю, що тут ми були присутні на кількох курортах, де вони мають цей статус, але вони ним чомусь не скористалися. Тобто це, ну, з одного боку, якась така капіталізація промоційна курорту, а з другого боку, воно відкриває двері і можливості по капіталовкладення з боку області держави чи грантових якихось грошей. Якщо ми без цього статусу залучили за нашу каденцію кожну третю гривню фактично ззовні, то я думаю, що вона буде... Це якісь інвестори були чи як? Ну, це область, держава, це гранти, тобто це, ну, різні напрямки. Просто ми, ну, чомусь до цього часу ніхто не користався цим напрямком. Ну, ми показали, що це можна робити, і показали, як це треба робити. І в цій ситуації, власне, ще цей статус, він дає якісь певні охоронні речі, стримуючі речі до якогось такого хаосу на курорті, бо ми живемо в такий період, коли створюються нові закони, підзаконні акти, рішення уряду, які містять прогалини, які не заповнюються повністю від А до Я. І такими прогалинами можуть скористатися. Власне, мені, як трускавчанину, як міському голові, потрібний захист. І цей захист я бачу в статусі, власне, курорту. Тобто, будь ласка, хочете працювати в Трускавці, ви маєте працювати по цих правилах. І, ну, чомусь я не розумію, чому це раніше не було роблено, бо про це говориться вже майже за моєї ініціативи і ще кількох депутатів. Ще в 2005 чи 2006 році було рішення сесії про те, що мусить початись процедура надання курорту державного значення. Ну, чомусь це 15 років ніхто не робив. Ми цим займаємося вже 3 роки. Це дивно, бо всі так сприймають як курорт державного значення в голові, а насамперед. Тому що я думаю, що тут присутні просто погляди зовсім інші. Тобто хтось дивиться на курорт як чистий бізнес, а хтось дивиться на курорт як на курорт. І первинно це речі, це лікування, це перебування, це, ну, якісь тенденції певні і взагалі боротьба між іншими курортами. Воно все комплексі треба робити. І якщо ми говоримо про якісь інші речі, тільки з огляду про бізнесових, то звичайно, що ми приречені тоді на якусь стагнацію. Ми мусимо це трошки ширше розглядати, і ми це робимо. Тобто річ іде не тільки за парк, а в цілому за місто. Звичайно, так? І за місто, і в майбутнє ОТГ, тому що місто, як такий статус, ще 2 місяці. І, ну, далі вже ми говоримо зовсім іншу історію ОТГ, але, власне, ті села, які доєднуються, вони абсолютно логічно лягають в структуру майбутнього розвитку. Це і території гірські, які я говорив, і території з озерами. Все це буде державний курорт. Ну, це будуть території, які будуть включені, впаяні, власне, в структуру державного курорту. І або там з умовними якимись охоронними зонами, або туристичними принадами і так далі. Це все воно буде взаємозв'язано. Ну і буде це під захистом держави, так? Так.
І це, мабуть, це основне, так? В тому числі. Тобто тут і захист, і можливості. Знаєте, бо якщо говорити про це, що ми отримуємо тільки дощечку золоту, що це є такий-то статус, то, звичайно, що це не наша ціль. Наша ціль – отримати захист і можливості. В першу чергу, можливості. Це дає можливості? Звичайно. Звичайно. Ага. Ну так, тоді яку перспективу розвитку міста ви бачите? Ми повинні завоювати не тільки там статус, твердо завоювати, що наш Трускавець є курортом номер один в Україні. Ми вже почали розвиватися у західному напрямку, європейському напрямку. До нас приїжджають туристи з усіх, я вже говорив про 25% іноземців. Ми хочемо, щоб їх приїжджало ще більше. Ми хочемо показати, що ми є місто європейське, а ми ним і є. І у цій ситуації ті стандарти, які в нас зараз запроваджені, вони мають просто розширитися вже на межі всієї території майбутньої Трускавецької громади. Це питання часу. Я вважаю, що це питання дуже короткого часу. Ми це зробимо. Знову ж таки, ми даємо державі величезні в вигляді податків ресурс, а взамін отримуємо крихти. І ці ситуації, і ці речі, вони, ну, хотілося трошки збільшити. Ага. Щоб повернення було трошки більше. Трошки більше. Так. Ну, там є ще поняття реверсної дотації. Ми своїх прибутків все одно в нас держава забирає, вважає, що ми забагаті, забирає певну там кількість, ну, 1,5 чи 2 мільйони гривень щороку на бідні території. Ну, в мене виникає питання, добре, якщо ми багаті, ну, в очах держави, так ви ж не заважаєте нам жити і працювати, забираючи ресурс. Щоб ми далі можемо розвивалися, так? Капіталізувати ще більше і ще більше для держави заробляти того самого податку доданої вартості там, чи інших податків. Ну, це таке, бачите, питання є філософське, яке потребує, ну, якихось певних дискусій. Ну, от СОТГ буде це краще? Я думаю, що тоді мали би зняти оці реверсні дотації, які, власне, кошти вже з міста би не мали забиратися, лишатися вже на території. Тому що воно буде трошки розмиватися селами, і ми можемо вкладатися, навіть і самі села. А там треба багато вкладати. Ну, я спеціально возив кількох голів наших майбутніх там, ну, сіл, які будуть членами Трускавецької громади, в Німеччину, показати, як села виглядають в Німеччині, щоб вони зрозуміли, які масштаби, змін їх чекають. Ну, воно не відразу станеться, але ми в тому напрямку будемо рухатися. І все ж таки, які такі точки планові, що ще буде робитися тут? В найближчий час ми приймаємо в спільному проєкті разом із Східницею Бориславом і облдержадміністрацією заявку на наступний рік даємо, бо вже вкладені гроші з кожної території, будівництво в околицях Трускавця величезної такої туристичної інфраструктури в вигляді велодоріжок, піших доріжок. Близько 13 мільйонів гривень має все вкластися. І з оглядовою вежею на першому Карпатському хребті, де є унікальна можливість і подивитись на Трускавець, і Львів побачити, і Івано-Франківськ, і всі Карпати наші. Така можливість буде тільки в Трускавці. Якась така нова туристична карта. Звичайно, звичайно. Тобто це, знову ж таки, будівництво нових таких можливостей навколо, ну, зв'язано з водоймами. І взагалі логістика, оця логістика, яка зараз активно розвивається в околицях Трускавця, маю на увазі дорожна логістика, вона повинна і далі так само активно, так павутиною такою зручною дорогою, воно має охопити навколо Трускавця. Це заплановано вже. Звичайно. Нам потрібно, це є питання архіважливе, і ми цим будемо займатися відразу, невідкладно. Кстати, по дорогам, ну, хочеться, щоб ви щось таке сказали про цю дорогу, яка була перекрита все літо. Я зрозумів. Це дорога державного значення. Дорога... Це із-за проваль вона була перекрита? Так, абсолютно правильно. Це рішення комісії облдержадміністрації була перекрита. Зараз почалися активні роботи по будівництву нової об'їзної дороги Трускавця вартістю 240 мільйонів гривень, вже виділено на цей рік 120 мільйонів гривень. Там на очах все змінюється.
Там величезна кількість техніки, ну, проведені всі дослідження, надані процедури. Це державного так. значення. Так, але це є об'їзна, нова об'їзна дорога Трускавця. І там залишається практично, ну, певні нюанси, можливо, ми можемо і відновити цю ж саму дорогу, я не виключаю цього, яка є старою. Але о, каже, як, буде, а як її відновити? Ну, знаєте, я так це розумію, все там... питання досліджень, науковців і так далі. Тобто зараз це є м'яч на полі науковців. Тобто вони мають сказати твердо, там труднощі їх хватає. Вона є безпечна, вона є небезпечна, і що треба зробити, щоб вона стала безпечною. І скільки і ціна питання, яка? Якщо це ціна питання, ну там мільйону, 10 мільйонів, ми звичайно це вкладемо гроші і відновимо цю дорогу. Поки що це питання лишається відкритим. Але знову ж таки воно не відкидає важливості будівництва нової об'їзної дороги, тому що велика кількість транзитного транспорту завжди їхало через Трускавець. Тобто створюючи там ну, небезпеку дорожньо-транспортної пригоди, загазовуючи місто, зараз ми великий потік транспорту, він буде уникати Трускавця, і це важливо. Це важливо, це знову ж таки є ознака капіталізації міста. І в планах, коли вона буде побудована? До кінця максимум наступного року. Можливо, до літа навіть буде зроблено. При тих темпах, які я бачу, як воно будується, думаю, що навіть 2021-го, так? Так. Ага. Там будують з Одеси, да, мабуть? Ну, це виграла тендер «Автомагістраль Південь». Південь? Так, так, так. Ну, небагато мають вже успішних проєктів, в тому числі в Львівській області. Тобто це відома фірма, яка ну, вже має певну репутацію, позитивну. Ну, ви це як. Теж питання ну, ми, у нас в Трускавці проводилася виїзна нарада за участі голови обласної ради, представників і енергетики, тобто обленерго, підрядника «Автомагістраль Південь», лісового господарства і так далі, і так далі. Тобто все скомпонувалося, обмінялися контактами, щоб напряму вже можна було швидко вирішувати якісь невеличкі, напевно, питання. Але якщо нема комунікації, то вони вирішуються дуже довго. У нас нема часу надовго. Ми мусимо це робити швидко, невідкладно. Скажіть, будь ласка, а які у вас прогнози, коли так залишиться оця ситуація з ковідом, чи ні? Ну як, ви ж лікар теж от з такої позиції, чого очікувати і як ви к цьому готові? Ви зараз в якій зоні Трускавець знаходиться? В зеленій зоні. Щас ну, зелені. Як? З точки були зору, помаранчеві. З точки зору кількості нових захворювань, то у нас зелена зона. Але по рішенню комісії ТЕПТНС, то у нас жовта зона, це така незначно відрізняється від зеленої зони. Це практично. Це така чуть-чуть трошки більше пересторога, де, ну, наприклад, заборонено нічні якісь клуби, отаке. В такому плані. Ну, там дуже мало обмежень. Надзвичайно мало обмежень. Тобто, фактично, Трускавець працює в звичному режимі. Ну, але дотримуючись норм карантину. Банальних норм карантину – це присутньо в кожному санаторно-курортному закладі. І це не завадить і далі розвитку? Бізнес, знаєте, скористався трошки навіть цією паузою, яка була тимчасовою в зв'язку з тим, що закрився бювет і всі санаторії, то дуже багато санаторіїв вклали гроші в модернізацію, в лікувальну базу, у, скажімо так, у спальні кімнати. Дуже багато санаторій переоснастилися, обновилися. Крім того, це не відлякало і якісь там будівельну галузь, де будуються будинки, не відлякало інвесторів, які будують нові готелі чи санаторії. Тобто в період карантину це все працює? Звичайно. Тобто вони, тобто настільки вже усталена репутація міста, і ми постійно комунікуємо, я особисто з інвесторами, вони вірять те, що в нас все попереду добре і буде переслідувати всіх успіх, як і міста, так і бізнес. Ну, це дуже добра нота. Така, тому мусимо бути оптимістом. Сподіватися, бо очікувалося другу волну, і так, напруга. Це все дуже суб'єктивно. Друга хвиля, перша хвиля. Знаєте, ми вже навчилися просто з цим жити. Страх пройшов. Саме важливе було страх. Подолати цей страх – це питання було часу.
якихось активних дій з боку кожної людини чи влади, синхронно ми це зробили. Тобто ми забезпечили там медицину нашу, ми забезпечили наші там підприємства там, чи спілки співвласників житла. Тобто вони розуміють, що треба робити для того, щоб жити в безпеці. А, кстати, сказати, от питання таке. Медичних працівників є такі випадки захворювання? Багато у вас? Є присутні, але це небагато. Ну, звичайно, воно... У мене під ковпаком всі скафандри не ходять на вулиці, але їх, на щастя, небагато. І вони не дають якихось серйозних наслідків.